плакати хотілося тоді і зараз. Жителі області кажуть, добре пам'ятають події річної давнини та відчуття, котрі панували тоді. Найперше – це страх, а сьогодні прийшли на Майдан, аби згадати полеглих під час революції. Мені це дуже близьке, це наші люди полягали за наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Просто підтримуємо, що вбили українців за свободу, не захищали Україну. Ну, я сама біженка із Росії. Ощущення непонимання, чому Росія веде таку агресію. Пам'ятати і щоб пам'ятали всі. Олександр Семчишин – в минулому активіст Хмельницького Євромайдану, а тепер перший заступник голови облдержадміністрації, пам'ятає, як розпочиналась Революція Гідності на Хмельниччині. Десь близько 12-ї години дня я теж вийшов сюди на Майдан. Пам'ятаю, погода була гірша, ніж зараз. На Майдані було менше 10 людей. Були студенти, громадські активісти, які вийшли і фактично навіть не знали, що буде далі, що робити, які плани. Колишній майданівець стверджує, справжня революція в обласному центрі розпочалась 1 грудня. Саме 1 грудня розпочалась Революція Гідності, бо до того то дійсно був Євромайдан. Коли люди танцювали, співали, махали ліхтариками, після того, як в ту злощасну ніч з 29 на 30 листопада побили студентів, Хмельницький майдан наповнився людьми. Ще один колишній учасник Хмельницького Євромайдану, котрий став головою обласної ради, Іван Гончар, каже, 21 листопада – історичний день для українців. Перш за все, це гідності кожного з нас, що ми зробили, що ми робимо і для чого ми живемо в цій країні, як ми її будуємо. І кожен повинен зрозуміти, що ми повинні робити все для того, щоб країна змінилася, щоб мінялися ми самі, щоб ми робили висновки. З патріотичними вигуками та піснями хмельничани вирушили до будівлі СБУ. Акція носила символічний характер. Під час заворушень там загинули люди. Україно, полюбаненько, тобі вірненько присягне. Україно, полюбаненько.